Ну і наостанок трішки про приємне. Цю квітку називають справжньою перлиною Закарпаття. В області почалась пора масового цвітіння шафрану Гейфеля. Фіолетові квітки милують око та створюють справжній весняний настрій. Та не варто забувати, що крокуси знаходяться під охороною держави, тож зривати їх категорично заборонено. Вид, занесений до Червоної книги, відноситься до перших весняних квітів. Ну, повсюдно охороняється, але в цій місцині він досить багаточислений. В різних місцях, де достатня кількість вологи, він зростає. Галявини, вкриті фіолетовим килимом, можна побачити практично в усіх районах краю – від Рахова до Великого Березного. Крокуси – квіти саме лісових галявин, тому вони добре ростуть на відкритих, добре освітлених ділянках. Обмежені, як кажуть, площа, де вони можуть зростати, вони не переносять розорювання ґрунтів. Позаяк, якщо розорювати і пошкоджувати їхні, як кажуть, кореневища, то вони зникають в тих місцинах. Тож, для того, щоб помилувати сніжним фіолетовим цвітом, не варто зривати рослину, краще просто піти до лісу та побачити галявини шафранів в усій своїй красі.